Доброго мирного дня вам. Яка у нас там лабуда сьогодні? Лабуда, лабуда, лабуда. Ці подарунки кожного дня. Могли б щось зробити таке класне, суперське. Ні. Знову якась єрунда і гедота. Взяти подарунки, які давали першим рівням, хто починає тільки гру. Там за 2 тижні, за 4 тижні такі подарунки вже випадають. Декілька тисяч жетонів випадає. Ну, це у нас сьогодні буде подія. Балтійський дует. Вони ж анонсували якусь звичайну подію. Загадки ж не було в анонсі. Вже загадка стоїть. Перлини дають. Ну, це якщо перлини дають, буде нереально. Нереально зіграти цю подію. Балтійське. Що в мене там по жетонам? Яка взагалі ситуація? Є Вудкіна загадково. Оце є мажор, якщо Вудки є на загадкову. Локація повністю прокачана. Абсолютно. Так інколи купую жетони автоматом, а жетони вже й не потрібні. Добре, зараз подивився. Жетони не потрібно купувати. Доброго дня. Ще раз всім. Так, намагаюся вам максимально показувати всю халепу, яка відбувається на 250 рівні. Сніжана, пам'ятаю за тебе. Хочу записати відео. Так розумію, в тебе взагалі вже можливості немає грати. І так ми тебе стримуємо максимально вже довго. Розумію, твоя життєва ситуація абсолютно не дозволяє тобі грати більше в гру. І стосовно нових локацій, в чаті тільки що писали, так, якщо є можливість, максимально не відкривайте нові локації. Нові, старі локації маю на увазі, які вже давно існують. Максимально. Якщо ви не будете відкривати нові локації, ви будете в шоколаді. Як тільки ви будете відкривати нові локації, вам буде повна жопа. Тому ніяких нових локацій. Чув, там локацію можна відкривати самостійно через магазин якось. Цього давно не пам'ятаю, можливо і не було при мені такого. Максимально дивлюся, гравці відкривають, гравці мого клану. Відкривають безкоштовно, там білет якийсь, ви говорите, є. І відкриваєте локації. Я максимально проти цього. Вам особисто про це нічого не кажу. Маю на увазі постійно, що не потрібно так робити. Але при можливості в відео завжди про це згадую. Не потрібно. Це моя думка. Можливо, помиляюсь, звісно. Нічого не буду стверджувати. Але моя думка максимально не відкривати локації. Старі. Якщо локації відкриваються самі по собі, то взагалі не качати там приманки. Взагалі, абсолютно.
Стара локація відкривається на якийсь день-два. Ви її відкриваєте, і потім ця локація у вас висить мертвим грузом всю гру. Відкрилася, зробила свою халепу, і ви з цією халепою, з цією, з наступною, і так з десятками додаткових, абсолютно непотрібних речей, локацій ви в грі знаходитесь. Чим менше локацій, тим більше добра падає на вже відкриті локації. Чим більше у вас локацій, тим більше розмазує всі нагороди, всі призи на всі локації. А з чого ж взагалі починати? Одна подія в нас якась сьогодні. Можливо, буде подія ввечері додаткова. Ретро-риболовля. Легенда риба. Що у нас тут легенда? 84. Дуже багато вимагають. Дуже багато. Загадково. Ну, загадково реально. У мене там є суперзаряди. Якраз можна буде потягати. А ось і рівні поставили. А ось і поштучно поставили загадково. Абсолютно на всю голову хворі власники гри цієї. 80 приманок. Потрібно 80 приманок злити. Відразу ж було зрозуміло, вставляють перлини, значить буде завдання якесь на всю голову хворе. І ось воно результат. По-перше, легендарно вимагають великого рівня. По-друге, вимагають 80 загадкових. Як таке може бути взагалі? Абсолютно незрозуміло, як таке може бути. 80 загадкових. The desert breeze in static. Grains of sand pulse with the beat. No water. Only heat. And the rising pressure. Щось хотів сказати і вилетіло. Мабуть, немає слів після того, як подивився завдання в події. Абсолютно нема слів. 3-й рівень легендарної, дуже малий рівень. Як для мого. Цікавий такий аватар. Не пам'ятаю такого аватара. Прикольний такий аватар. Хоча його ставить на аватар не прикольно, але кумедний такий малюнок. Пташка. За дерево хотів сказати. Як добре, коли дерево на локації повністю прокачане. Що у нас тут ще? Легендарно. 84. Суперзаряд потрібно буде використовувати.
Якщо він у мене є. У мене якісь там залишились суперзаряди. Але ж нам анонсували попереднім анонсом легендарну на вихідних. В неділю буде легендарна. На якійсь старій локації. Краще суперзаряди легендарні залишити на неділю. Скоріше за все запишу відео перше, потім друге буде. Суперзарядами загадкові ловити. Хоча паралельно потрібно закривати виклики. Можливо, і зараз застосую суперзаряд. Але в мене там вже такі топи на першому місці. Вже взяти їхнє, перебити їх. 90к там вже. Також не дуже доречно зараз використовувати суперзаряд і їх не перебити. 90к це вже 15 зірок загадкова на цій локації. На Балтиці. Якось інертно гравці, суперники грають, зовсім інертно. — 91 вже в когось. Хтось там вже перебиває абсолютні рекорди. Сьогодні призи у викликах будуть більш-менш. Цікаво, а загадково буде в нагородах? Я зайшов не з першого разу. 94, 89. Так, під великим сумнівом перебивати саме цих. Спробую зайти пізніше. А може зараз. Я компус якийсь. Є в мене ліцензія? Ні, ліцензії немає. Є тільки на прилипало. Дивився, в мене вистачить, дотягну до нової локації і рідкісна, і епічна, і міфічна. Ця дотягне. Нормально, трохи підзбирав ліцензію. Цю потрібно до нової локації злити на щось. Не забути, не завтикати. Хотів сказати, в нас і битви немає навіть. Битви є. Давайте зайдемо в битви, що воно там. Які там будуть монстри сьогодні. Серій немає, монстрів не повинно бути. Повинні бути звичайні суперники відносно мого рівня. Відволікся, не подивився, хто там. Знайомих немає. Знайомих нікнеймів немає. Не знаю нікого. Це або нові топи, або зараз топів взагалі немає. Саме в цій битві. Також черговий раз всім вдячний за коментарі під вчорашнім відео. Дуже приємно з вами спілкуватися, з нормальними, позитивними людьми. Дякую, ви також на мій з вами діалог у відповідь також спілкуєтесь. Дуже приємно. І по грі, і не по грі.
Особисто для мене гра це така. Сьогодні є гра, завтра немає гри. А людяні відносини, людські відносини, людяні відносини це саме головне. Відносини назавжди, гра тимчасово. Тим паче, казав, у мене зараз така ситуація складається, не зможу, скоріше за все, грати. Не зможу грати і не зможу записувати відео. Скоріше за все. Часу мені не вистачає. Зараз вже часу не вистачає. А при певних обставинах взагалі не буде. Так подивитися, наче і небагато часу займає. Там відео записати, зіграти, але по-перше, звик вже постійно в грі сидіти, не виходячи. І щоб цю гру вставити в нормальне життя, це вже буде нереально. Мені якось казали: Діма, тут з одним аккаунтом немає часу грати, а в тебе там десяток аккаунтів. Як ти справляєшся? Я те вже давно закинув десяток аккаунтів. Зараз одним аккаунтом граю і один малий аккаунт. 4-й рівень. Більше не граю. І все одно з одним аккаунтом грати. Час на це виділяти. Плюс гра. Абсолютно скотське відношення від власників цієї гри. Абсолютно не спонукає до гри. Якщо б не діалог з вами, з людьми, з гравцями, я б і відео давно перестав грати. А так, коли ви пишете приємні речі, то якось стосовно продовжую відео цікаві якось, то якось так сходу кинути, писати відео, кинути вас. Навіть не думав, що так вийде. Якийсь діалог між людьми. Тому ще раз всім вдячний. За людяність. І, мабуть, всі, хто грає в цю гру, ми надіємося, гра колись, зміниться на краще, почне якось цікаві події робити. По крайній мірі такі події, які були вже колись. Гадаю, нам і нового не потрібно нічого вигадувати. Ви хоча б те поверніть, що вже було і що добре працювало. А ви взяли це все, прибрали. Навіть з битв мене викинули. Захотілося суперзаряд застосувати зараз. Якраз відносно 10 хвилин до закінчення залишилось. Але, гадаю, помилково зараз під цих суперників застосовувати суперзаряд. Також знову всім дякую за підказки, за коментарі. Вчора ви мені також декілька підказок написали. За дерево, за варіант, як
прокачувати дерево, також варіанти. Олег, тобі дуже велике дякую. За легендарну ти мені написав там коментарі і ще по чомусь там багато понаписував. Дякую тобі велике. Скільки граєш років, і кожного дня все одно щось дізнаєшся нове в цій грі. Тонкості, тонкощі, нюанси, моменти. Так само теж дерево. Як також написав, спочатку була одна стратегія, скоріше за все, утопів, як прокачували дерево, а потім з часом, під тиском обставин, стратегія по прокачці дерева змінилася. Це також аргумент у напрямку того, немає стабільності в грі. Були одні наші якісь умови, по яким ми грали. Гра змінюється, і ми вже під ці умови знаходимо варіанти, як нагріти гру, як нагріти власників. А вони в протидію нам змінюють постійно на гірше це все. Що нам і так тяжко дається. Абсолютно тяжко. Розібратися, зрозуміти, виграти. А вони це за пару днів бачать і відразу це змінюють, щоб ми не могли так робити. Якась ідіотська ситуація, м'яко кажучи. Як так можна взагалі? Абсолютно ідіотська ситуація. Грати в гру по-нормальному і з боку власників змінювати постійно на гірше. Ідіоти. М'яко кажучи. Як ти мені також, Олег, написав, як ти ще стримуєшся, я стримуюсь. Ти б не стримався у виразах стосовно власників гри і всієї цієї пиздоти. Ну, змушений стримуватися. Я б, відверто кажучи, з самого початку відео, з першої секунди і до останньої секунди, тупо б мати крив би. В мене слів не було, в мене по одні мати були б. Але, як сказав, по-перше, YouTube не пропустить таке відео. І по-друге, ну, не всім подобаються мати. Тому якось... Я особливо по життю не застосовую постійно мат. Але коли емоції, то мат дуже добре допомагає ці емоції виразити. Особливо нема що робити. 91. Можна спробувати. А на цій немає. На цій ліцензія є, а на цій немає ліцензії. Який я мажор? У мене вудки є. А це я мажор. І ліцензія оця мажорна. На що її застосувати? 20 годин, 6 днів. Легендарно. Хоча б подивитися, які там є 4 дня, 1 день. Бо за 1 день у нас легендарної не буде.
Рідкісна. Є навіть рідкісна. Шість днів. Цей виклик вигравати дуже часу мало залишилось. За цей час може не зловитися. Рекорд не зайти. Дограю вже поєдинки. А якраз на цю легендарну і пригодиться. Також рекорд потрібно. Ну, якраз нормально. А виклики будуть з усіма однаковими приманками. Маю на увазі, завжди будуть вимагати максимальний рекорд на локації. Не будуть змінювати. Один виклик легендарна, друга максимальна. Тільки почав грати, не знаю як воно. Завжди вимагають найбільший рекорд на локації у виклику сьогодні. На який там ще повторно рекорд? 84. Таке собі. Де там у мене один день? Давайте 80х застосую. Хоча б на відео якийсь рекорд зробити. Давайте четверту вимкну. Нема суперзаряду. Там потрібні елітні, нам не потрібні. Не потрібні, не зараховує суперзаряди. 80. Вже щось. Але це не 14-15 зірок і не суперзаряд. Суперзаряд спрацював нікчемний. Абсолютно нікчемний. Без незвичайної. А тут незвичайна, без суперзаряду показує вже такі результати непогані. 14 зірок? Так, 14 зірок вже. Що там? Трохи не дотягнув. Також знаю цей прикол. Читаю ваші коментарі. Часто буває, гра не дотягує постійно якісь рекорди. Якийсь десяток там, якусь сотню. Постійно не дотягує. Так само, як і в мене зараз. Трохи не дотягло до потрібного рекорду. Найбільшу, мабуть, постійно будуть вимагати. А призи змінюються між іншим. Можливо, там і загадково будуть давати. В нагородах. Якщо дають в нагородах загадкову, то за загадкову потрібно тягатися. Сьогодні цікаво також накручені рекорди.
Не дають рекорди. Дали майже рекорд і не дотягли до потрібного результату. А що в мене там вудка? Ну, вудка непогана, повинен сказати. Ще й ліцензія є. Знову не дали дотягти. Як спеціально не дають дотягти. І майже 100% на елітну ніколи не випадає суперзаряд. Цю елітну в суперзаряд уже вивели в таку категорію. Майже ніколи елітна не спрацьовує на суперзаряд або показує дуже малі рекорди. А то взагалі в нас що? Хотів сказати 84, то вже в нас скільки зірок? То вже 15 зірок або 14. Підозрюю, той рекорд, який вони вимагають, то ще 14 зірок, то не 15 зірок. І все одно так тяжко. У мене приманка ще 3-го рівня, також не дуже добре. Був би 4-й рівень хоча б легендарний, вже було б цікавенько. І 5-ту не хочеться пилити, на таку дрібнуту, на такий непотріб спалювати 5-ту наживку. Гадаю, помилково. Але ж тварини, власники гри, можуть зробити таку підлість. Без 5-ї наживки рекорд не зайде. Хоча все є, вудка є, ліцензія є, дерево прокачане. Повністю дерево прокачане. Не тільки легендарне, а повністю все дерево прокачане. 85. І дивіться, яка справа. Без суперзаряду, без нічого заходить. Як так? Як так? Що за гра? Що за налаштування? Добре, буде поки таке відео.